Через різні життєві ситуації вони опинилися у соціальному центрі міста Хуст, що на Закарпатті. Майже всім за 70, в кожного перелік хвороб. Але навіть це не заважає пенсіонерам допомагати армії. Вони плетуть маскувальні сітки. З самого ранку у будинку літніх людей в Хусті кипить робота. Його мешканці мають важливе завдання – плести маскувальні сітки для військових. Одні нарізали тканину, інші вплітають її. Нині у роботі п'ятиметрова біла сітка. Чесно кажучи, я ніколи не рахував, я знаю, що в мене в сутки дві вискакують. Хлібі там зелену плели, там у нас є ще одна зелена, осталася, ще не забрали, та й пару кусків білої. Пан Юрій, незважаючи на серйозну травму ноги, натхненно працює тут щодня. Чоловік колишній військовий, добре знає, для чого ці сітки потрібні на фронті. Хоча б трохи прикрити нашу техніку та наших людей. Ну, так. Я, як бувший воєнний, теж саме служив свого часу. Я, в принципі, знаю, що воно означає та й що воно допомагає. Маскувальні сітки на фронт плетуть тут вже майже рік. З ліку збилися, скільки вже вдалося відправити такого добра у гарячі точки. Навчили пенсіонерів маскувальному мистецтву волонтери. Вони ж і приносять їм всі необхідні для роботи матеріали. Воно як вийшло так, можна сказати, природньо. Ми говоримо про себе і залучаємося, співпрацюємо з різними громадськими організаціями. Сітки відправляються на фронт, де допомагають зберегти життя нашим захисникам. Це вже формують волонтери, ці локації, куди вони відправляють. Керівник соццентру каже, мешканцям такий вид зайнятості до вподоби. Відчувають себе потрібними. Попри поважний вік, працюють, не покладаючи рук. Плете вірить у перемогу України і мріє повернутися у рідне село на Луганщині. І пані Валентина. Я найбільше зацікавлена в тому, щоб як можна швидше прийшла перемога. А перемога прийде тоді, коли ми всі разом будемо на неї працювати. Хто що вміє, буде робити. І з кожним стібком впевнені мешканці соціального центру, вони роблять свій вклад у нашу спільну перемогу. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».